Ми вас слухаємо. Розказуйте, чому прийшли. Ми вас слухаємо. Дайте, чого ти прийшли. Тише сіли. Як що стіл ставити? Як привезли? З чим приїхали перш? З молодим. А як? Вам молодого? Нам молодого. Вже не треба молодого? Нам ні, може їй треба, нам ні. Молодий вже є, вже приїхав. Ви може не туди їдете? Покажіть молодого. А ви що за молоду привезли? Чекайте. Молодого? Треба щось за молоду поставити, ти що так за молоду? А туди? А ось стоїть. Ну, посередині. Давайте, то не то є наше, давайте ваше. А що? Покажіть, вони мають. Ні, мати розуміють. Хлопці, та будьте гонорові. Ну, а як прийшли? Ще прийшли до за... Що ти дати позори? На такі файні молоки ні не поставили? Вже, баба Свята. Ні, чекайте, найперше до зустрічі. Вони зараз не знають їх. А тепер що? Тут тепер пускали, а тут якусь браву пускали. А я пускала. Ну, це ти, а ти звідки? Я тут посередині. Ти посередині, тихонько будь. Так, що туди всі чинають? Зараз ми пішли. Я ти пішли. А ви що, ти зараз? Я пішла. О, там пляшка, ви що? На тобто прийшли по пляшку. У вас пляшка і у нас пляшка. Ну, давайте подумаємо, де ж ваша пляшка? Не знаю. Ні, давайте спробувати спочатку. Мужчина такий важкий. Що показати? Молоду? Та дивися, скільки молодих. Яку молоду? А ну, дружби. Я казав, що це пані. А що приніс? Маєшся герой. Я кумура. Добрий. Ще клади. Мало, хто так? О, ні. Сопо. Давайте ще трішки не прощу. На гурторні до себе. Не хватає, давай все по одній. Я казала одну вже дві. Та казала. Ні. Все? Добре. По чотирьох так є, але ще середину треба. Посередині є. То наша, ваша. Поводжу там магазин закрив. Ну що, давайте ще одну, так. Ще одну для цієї. Ідемо. А є, вон там тримає. Як ви? Може, ми не приїхали? Та може, ми не знаємо. Хай Бог благословляє, добрі люди благословляють, і я тебе благословляю на щасливу і довгу дорогу.
Нехай Бог благословляє, добрі люди благословляють. І я тебе благословляю на щасливу і до учні. Пара благословення покрепила. Дайте, що може не бить. Питайте, ну. Там же знаєте.